Саме час перевзути машину. Заміну літніх шин на зимові варто зробити ще до настання заморозків та випадання першого снігу. Аби потім ці природні явища не стали для водіїв неприємною несподіванкою. Наша Ольга Нестерук відвідала станцію шиномонтажу і готова розповісти про усі деталі цієї процедури. Заміна шин з літніх на зимові в середньому займає 20 хвилин. За умови, якщо майстри вільні і, для прикладу, працюють втрьох. Але ця звична процедура може не тільки вберегти від ДТП, але й зберегти ваше життя. Щодо ціни, то одна шина вартує від 1000 гривень і вище. Однак, якщо водій буде ставитись бережно, її може вистачити і на 5 років. Тому з настанням холодної пори року відповідальні керманичі тратимуться лише на монтаж. В районі 350 гривень. Одна ще? Ні, це комплект, за 4. А якщо одна, дивіться, вартість сягає від, в середньому приблизно 90 гривень шина. Більшість прикарпатських водіїв до заміни шин ставляться відповідально, зазначає Віктор. Активно розпочали заїжджати на шиномонтаж впродовж останніх 2 тижнів. Люди зараз тепер більше обачливі, тому що зима приходить раптово. І ніхто не хоче попадати в неприємну ситуацію, особливо на мостах, бо тому що перемерзають, і хто їде в гори відпочивати. Це бувають дуже складні ситуації. А таке нерідко трапляється. Схожа ситуація була і у водія Михайла. Свого прикладу вам скажу, що якось раз, не пам'ятаю, скільки часу назад, не поміняв на зимові шини, їхав на літних, і зранку встаю, а зранку сніг. Я вам скажу, що на літних дуже погано їхати. Не можна ні загальмувати, не можна ні тримати дистанцію, ні нічого. Так що заздалегідь потрібно міняти шини на зимові. Наразі в Україні немає законодавчих вимог, коли саме варто змінювати шини. Проте в правилах дорожнього руху чітко зазначено про те, що технічний стан транспортного засобу і їх обладнання повинні відповідати вимогам стандартів, що стосується саме безпеки дорожнього руху та охорони навколишнього середовища. У нас в області є досить велика кількість ДТП, і серед них відсоток є саме за те, що водії не перевзувають свій транспортний засіб, і коли випадає сніг, коли починається ожеледиця, в зв'язку з тим, що шини є поганої якості або саме літні шини, відбуваються дорожньо-транспортні пригоди. До слова, якщо ви невчасно замінили шини, то у випадку ДТП на страхові виплати сподіватись не варто. Цей факт може стати вагомою причиною відмови у відшкодуванні.